Доброго дня! Сьогодні ми будемо шити отаку спідничку. На спідничці спереді є дві виточки, ззаді є дві виточки, замочок, пряменький поясочок, гудзик і петелька. Спідничка також має розпорку, а також у неї є підкладка. Для цього маємо таку тканину. Це тканина для підкладки, клейова. Спочатку ми шиємо на тканині виточки, передні, задні виточки, потім шиваємо бокові шви, середній шов, залишаючи розріз на розпірку, потім пришиваємо замочок, пояс і в кінці ми робимо петельку і пришиваємо гудзик. І також завертаємо низ. Спочатку ми ці всі листочки складаємо на тверду поверхню по нумерації. Горизонтально, вертикально. Потім ми їх склеюємо скотчем, вирізаємо готову викройку, переносимо викройку на тканину, окремо на верхню тканину, окремо на підкладку. В даній викройці присутня однакова нумерація сторінок. Нічого страшного. Справа в тому, що оце я собі вже посортувала. Це є переднє полотнище. І це складається тільки викройка з переднього полотнища. Оце є заднє полотнище. Так само одинакова нумерація. Це складається тільки заднє полотнище. І тут окремо є ще викрійка пояса. Тут теж присутня одинакова нумерація. Воно складається одне з одним, як пазл, не менше складного. Якщо мати велику поверхню, можна все гарненько розкласти. Це є 1-1, значить це перший номер листочка, другий номер рядочка. Перший листочок в першому рядочку. 2-1 це є другий листочок в першому рядочку. Це є 3-1. І 4-1. Далі 1-2. Перший листочок у другому рядочку. 2-2, другий листочок у другому рядочку, 3-2 і 4-2. Так виглядає переднє полотнище спідниці. Це ми зараз будемо складати заднє полотнище. Та сама історія, 1-1, 2-1, 1-2, другий рядок пішов. І 2-2. Третя викройка – це в нас викройка пояса. Це його лінія згину, він такий широкий. Це є місце для петлі. І так, 1-1, ми його так будемо поперек розкладати. 1-2, 1-3 та 1-4. Будемо зараз вирізати викройку заднього полотнища. Вирізаємо вільний край. Тут і тут. На цьому листочку окремо залишаємо. Потім цей листочок накладаємо на цей і зліплюємо скотч. Другий ряд так само. Тепер тут вільний край обрізаний, накладаємо на цей. З другої сторони ту саму процедуру теж проводимо. Вирізаємо викрійку заднього полотнища спідниці. Викрійка задньої полотнища спідниці готова. Перед нами пілочка спідниці. Спочатку ми будемо верхній рядок між собою зліплювати, потім нижній, і потім між собою цей і цей. Чітко би сходилися всі лінії. Тепер нижній ряд.
Верхній і нижній рядок проклеєний. Тепер вирізаємо оцей верхній край вільний, накладаємо на оцей і приклеїмо теж. Проклеїмо всі лінії з другої сторони також. Вирізаємо викрійку переднього полотнища. Викрійка переднього полотнища готова. Робимо викрійку пояса. Вільний край відрізаємо. З другої сторони теж приклеюю. Вирізаємо пояс, місце на гудзик, з другої сторони місце на петлю. Перед початком розкрою тканину бажано продекатувати, тобто попрасувати. Часом в деяких випадках буває тканина після шиття сідає, то щоб цього уникнути, краще попрасувати паровим утюгом. Стелимо тканину лицем вверх. Лице тканини, нагадую, можна визначити так, по цій кромці, тобто по краю тканини. Зверху будуть такі горбики, утворені від голок в процесі виробництва тканини. Ці горбики з лицевої сторони. Викладаємо наші лекала обов'язково по нитці основи. Ця позначка – це є нитка основи, яка постійно паралельна кромці. Так само тут. Викроюємо дві детальки заднього полотнища, одну по лекалу, іншу повернувши лекало іншою стороною, щоб була пара. Обов'язково витримуємо нитку основи. Також викладаємо пояс, відповідно вказаній на лекалі нитці основи. Нитка основи у нас отут. Значить, пояс викладаємо паралельно до кромки. Коли ми відмальовуємо деталі, ми даємо сантиметр запасу. Цей сантиметр піде пізніше у шви. Також відзначаємо на деталях виточки. Як ми бачимо, на передньому полотнищі у нас 2 виточки, на задньому полотнищі буде 4 виточки. 2 зліва і 2 справа. Обов'язково переносимо їх на тканину і вирізаємо деталі. Викроюємо також підкладку. Відмалювали від лекалів. Перенести всі насічки, місце виточок. І ще одна хитрість. Підкладку потрібно робити хоча б на сантиметр коротше, як верхня спідниця, тому що вона буде постійно виглядати. Тому отут всюди ми даємо припуски по сантиметру, а знизу ми їх не даємо. Так само заднє полотнище, так само переднє полотнище. Тут також ми відбили одне і ще відбили ще одне. Зараз будемо їх вирізати. Намічаємо серединку. Перевіряємо ще раз виточки. Складаємо ми 2 половинки разом. Перевіряємо, підрізаємо де криво, намічаємо на замочок. Тут чуть-чуть підрізати треба. Тут намічаємо на виточки.
намічаємо вершину виточки. Врізаємо переднє та заднє полотнище верхньої тканини. Склали вдвоє, намічаємо серединку, по лекалу намічаємо виточки, насічку. І тепер намічаємо вершину виточки. Так, тут ми напишемо переднє полотнище крейдою, аби ми не сплутали виворіт і лице. Напис робимо з виворітної сторони. З задньої сторони пишемо заднє полотнище на виворітній стороні. Переносимо насічки. Наверху теж. Вершину виточки теж переносимо наскрізь через дві тканини. Врізаємо пояс. Зразу з виворотної сторони пишемо букву П пояс. Бо потім дуже легко сплутати. Це виворіт. А на готовій спідниці дуже гарно видно. Переливається спочатку темненьким вся спідниця, а світленьким пояс. Так що це уважно треба дивитися, щоб не переплутати. На поясі можна позначити місце на петлю та на гудзик, але напевно це найкраще зробити в кінці. До пояса ще потрібно викроїти клеєву. Щоб нічого вже не малювати, клеєву ми просто заколимо. Кладемо пояс виворотньою стороною вверх, до себе. Тепер на цій клейовій руками трогаємо, де є клей. Клей у нас зверху. Клеєм ми повертаємо до тканин. І гарячою праскою приклеюємо клеєву. Пояс складаємо удвоє, запрасовуємо. На відео в розібраному вигляді по деталях є вся наша спідничка. Це є переднє полотнище, заднє полотнище, пояс, переднє полотнище підкладки, заднє полотнище підкладки. Ми усі краї пооверложили оверлогом. Також можна це зробити на зігзагу. Зараз я покажу як. Також підкладку оверложили. Далі ми шиваємо середній шов, розпрасовуємо. Ми шиваємо його, отут 15 см залишається на розпорку. Ну, вона для кожного індивідуальна, я залишу 15. Дехто не хоче взагалі розпорки, дехто хоче довшої. Далі ми будемо робити бокові шви. Це шиваємо переднє полотнище і заднє полотнище. І шви також будемо розпрасовувати. Обов'язково ми шиємо виточки. Виточки запрасовуємо до центру спинки, тут до центру пілочки. Те саме ми повторюємо з підкладкою. Шиємо виточки, шиємо середній шов. Так само залишаємо 15 см на розпорку.
Потім шиємо бокові шви і пізніше будемо з'єднувати підкладку з верхньою тканиною. Для початку шиття зигзаговим швом потрібно перевести положення голки у верхнє положення, переключити на програму С, скрутити крок на одиничку, тут на п'ятірку. Так, для зигзага я використовую отаку лапку, але можна використовувати і отаку звичайну. Отак працює зигзаговий шов. Отака виходить оверложка. Не професійний оверлог, але теж гарно. Спочатку зшиваємо середній шов на задньому полотнищі від насічки під замок до насічки під розпорку. Зшиваємо виточки, беремо від вершини виточки, сходимо на дві насічки, починаємо від вершини, обов'язково робимо закріпки. Кутик у нас повинен такий бути гострий. Тепер робимо другу. Так само беремо за вершину, складаємо дві насічки разом і зшиваємо. Ідентично робимо на другій стороні. Шиємо виточку на передньому полотнищу спіднички. Робимо закріпку. Так само шиємо другу. Тепер шиваємо бокові шви переднього і заднього полотнища. Бокові шви у нас вже зшиті. Робимо низ спіднички. Застрочуємо на 0,5. Міряємо чи дві одинакових шліци. Добре. Те саме робимо з нижньою підкладкою. Шиваємо від насічки під замок до насічки під розпірку. Ниточку бажано змінити, бо це інший колір. Шиємо виточку, беремо за вершину виточки, тут складаємо дві насічки разом і прошиваємо другу. Так само на другій половинці спинки. Шиваємо виточки напереді. Тепер шиємо бокові шви. Переднє полотнище спідниці, заднє полотнище спідниці по боковим швам. Обшиваємо низ спіднички на 0,5. Шов цей потрібно розкласти, тому що ми будемо його розпрасовувати. Розпрасовуємо шов. Шов з середнього шва. Виточки запрасовуємо до середнього шва. Виточка напереді до середини. У нас є зараз майже готова спідничка. Окремо є в нас верх. Окремо є підкладка до спіднички. В залишений отвір для замка на задньому полотнищі ми будемо вставляти замочок. Отакий замочок будемо вставляти з таким фіксатором, який
не дасть замку поїхати і розщепитися. Так. Будемо використовувати отаку лапку або отаку лапку. Я використовую оцю лапку. Аби було рівно, можна скористатися булавками. Так само з другим боком. Пришиваємо до блискавки на машинці. Ховаємо блискавку під припуском. Зупиняємось, повертаємо. Обережно проїжджаємо, щоб не зламати голку. Прокручуємо вручну. Повертаємо догори. Тепер фіксатор замка переносимо вниз. При цьому піднімаємо трішки голку, піднімаємо лапку, опускаємо фіксатор вниз і продовжуємо шиття. Отакий вигляд нашого замочка. Тепер будемо пришивати підкладку. До виворітної сторони верха спідниці прикласти виворітною стороною підкладку і з'єднати по всіх зрізах, по верхньому зрізу, і тут ми обернемо, отак гарно було красиво, і пришиємо його до замочка. Спочатку починаємо з замочка, там відгортаємо з другої сторони, у нас гарно красиво вийшло. Для цього нам треба зняти цю лапку, покласти ту. Стараємось шити за оверложкою. Робимо закріпку. Тепер перевертаємо другу сторону. Отакий у нас має вигляд замочок. Беремо підкладку, прикладаємо її виворітною стороною до виворітньої підкладки, до виворітньої сторони верхньої тканини. Складаємо. Тут треба заховувати оверложку, аби її не було видно на ту сторону. Доїхали до краю, повертаємо і так само в другу сторону. Тоді заправляємо спідницю всередину і тут треба трошки зробити напуск, тому що напуск у нас був з цієї сторони, зробимо напуск з цієї, так само з сторони підкладки. Суміщаємо всі виточки всі, шви і пришиваємо підкладку до верхньої тканини. Можна шити як по виворотній стороні, так і по лицевій, на звичайній лапці. Обов'язково закріпку. Сумістили виточки. Ще одна. Сумістили шви. Виточка переду. Серединка на серединку. Виточка. Шви суміщаємо. Виточки. І так само тут робимо такий напуск. На підкладці. Доїхали ми до краю. Тепер беремо наш пояс. Знаходимо на нашій спідниці серединку. Отут. Тепер знаходимо на поясі серединку.
Тепер лицем до лиця ми прикладаємо спідничку до пояса і заколюємо для зручності пришивання. З краю ми повинні лишити такий виступ. З одної сторони на цьому виступі буде петелька, з іншої сторони буде гудзик. Розподіляємо далі всю довжину пояса на спідничку. Так само робимо інший край. Залишаємо з краю виступ. Отакий, такого буде достатньо. На петельку чи на гудзик. І розподіляємо довжину пояса по всій довжині спідниці. Заколюємо для зручності пришивання. Тепер пришиваємо пояс до спідниці. Слідкуємо тут за фіксатором. Ми повинні залишити до фіксатора 0,5. Урівнюємо тут сантиметровий шов. Тут так само 0,5 залишаємо. Гарно підрізаємо наш поясочок. Тепер міряємо, чи одинаково у нас тут висота. Так, тут, на мою думку, треба чуть-чуть на міліметра 2 підшити нижче. Тут добре. Підшиваємо з цієї сторони. Знову міряємо. Так. Рівно. Тепер будемо робити саме цей виступ. Опускаємо рівненько і буквою Г пришиваємо. Орієнтовно шиємо до рівня пришивання до спідниці. Потім ми обертаємо сюди і шиємо до замочка. Так, закріпка. Тут потрібно надсікти. Надсікти до шва. Тут підрізати кусочок. І тут теж. Вивертаємо. Отак. Тепер так само робимо з другої сторони і міряємо, чи вони одинакові. Складаємо їх разом і буквою Г прошиваємо тут від початку пришивання замка, і тут шовчик робимо невеличкий 0,5. Робимо обов'язково закріпку. Вивертаємо. Тепер складаємо разом і дивимося, чи одинакова висота. Ну, майже одинакова. Оцей трошки більший. Ми його чуть-чуть зараз підшиємо ще. Заколюємо пояс булавочками. Підкладку разом з швом ховаємо в пояс. Такий має вигляд заколений пояс. З цієї сторони все чистенько, все закрито. Так, оцей хвостик завертаємо отак, приколимо його там, починаємо шити.
Є декілька способів пришивання цього пояса. Дехто шиє по поясі. У класичних спідницях шиється в ярочок. Ну, як найкраще в ярочок. Щоб шов навіть був такий, можна сказати, схований. От ми будемо шити в ярочок. Вигляд з другої сторони. Отак виглядає наш пояс. Обшиваємо на 0,1 розпірку підкладки. Тут поворот. Обшиваємо на 0,1 розпірку верхньої спідниці. Щоб розпірка спідниці не виглядала при кроку, її можна легенько з виворотної сторони пристрочити за оцей припуск. Легенько то викладаємо, аби нічого нам не дулося, не морщилося. І складаємо докупи два припуски. І з виворотної сторони легенько його пристрочуємо. Для петлі я використовую отаку лапку. Отут ми закладаємо гудзичок. У нас такий гудзичок. Але він такий самий, як оцей. Переключаємо машинку в положення петлі. В даному випадку нам не підходять ці нитки. Петля взагалі не робиться, пропуски. Я спробувала зробити звичайною ниткою, сороківкою, на такій грубій катушці. Ця нитка підходить. Підібрала в ту нитку, зараз будемо робити цією ниткою петлі, тому що тою ниткою петлі нікудишні. Шила вона добре, а петлі виходять нікудишні. Беремо кусок тканини. Складаємо її так, як наш пояс, удвоє. Пробуємо робити пробну петлю. Дивимося на відстань, на якій стоїть петля, як нам покласти пояс. Опускаємо. Переключаємо на петлю. Тут теж на петлі. Все. Витягуємо голку у верхнє положення і переключаємо крючок назад. Пробуємо бити петлю на спідниці. Переважно петля на спідниці з лівої сторони. Приключаємо на петлю. Тут петля, тут п'ятірка. Якщо ми переконалися, що петля гарна, тоді можна розрізати її. Розрізаємо отак двоє. Пробуємо, чи пролазить наш гудзичок. Пролазить. Спідниця готова. Залишилося нашу спідничку гарно випрасувати по усіх швах, виточках і можна її вдягати. До нових зустрічей!